В обласному центрі попрощалися із двома військовослужбовцями. Від 2 тижнів до місяця. Як проходять реабілітацію українські військові на Хмельниччині? Працюють на благоустрій села. Як багатодітна родина з Миколаївської області освоїлася в одному із сіл Хмельниччини? Павло Жук до підписання контракту зі Збройними силами України в 2020 році працював вчителем фізики та інформатики у Хмельницькому навчально-виховному комплексі. Сам військовий з родини вчителів. Серед людей, що прийшли попрощатися, велика кількість його учнів. Його учениця Анастасія Кришталь не стримує сліз. Каже, Павло Анатолійович був не лише вчителем, а й другом для кожного. До нього можна було звернутися за любою порадою. Кожного ранку ми з ним спілкувалися по дорозі до школи і після уроків. І просто до нього ти можеш звернутися як дійсно, як до друга і поспілкуватися з ним на будь-яку тему. Про дружні стосунки згадує і його учень Артем Гуменюк. Що він зараз воює, я не знаю, я дізнався декілька днів тому. Ми йому дуже вдячні за наш захист і дуже радий, що був знайомий з цією людиною. Директорка навчально-виховного комплексу номер 4 Олеся Прус згадує, у 2020 році Павло Жук вирішує підписати контракт зі Збройними силами. В той момент, коли він виходив з мого кабінету, підписуючи заяву про увільнення, він на позитиві казав останню фразу: «Олеся Тальна, все буде дуже добре». Так само він налаштовував і дітей. Павло Жук служив в десантно-штурмових військах. Помер 2 жовтня внаслідок важких поранень, отриманих на Херсонщині. В нього залишились батьки, дружина та дочка. Поховали військовослужбовця в селі Пашківці Хмельницького району. Інший військовий Олег Цимбалюк приїхав захищати Україну з-за кордону, де працював, розповідають його родичі. Дуже на фронт рвався в кінці. От. Він був в Польщі на заробітках, приїхав з Польщі. І пішов воювати, захищати Україну. Він не міг дивитись на ту, як гинуть наші побратими, як гинуть наші брати, наші діти. Він просто не міг стояти у останні цього всього. Навіть коли сюди на пару днів приїхав. І не міг лишитись тут, незважаючи на його травми. Олег Цимбалюк служив в сухопутних військах. Загинув 30 вересня на Донеччині внаслідок ворожих обстрілів. В нього залишились дружина, донька та син. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На фронті, захищаючи Україну, загинув вчитель історії навчально-виховного комплексу села Малиничі Хмельницького району Олександр Прохніцький. Про це розповів директор навчального закладу Володимир Гусар. Дописи про смерть свого колишнього випускника розмістили навчальні заклади, де навчався Олександр Прохніцький: Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 12 та Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка. Стало відомо про ще одного загиблого військовослужбовця Павла Боднарчука. Народився він 25 квітня 2000 року у селі Глибочок. Загинув 29 вересня 2022 року в бою за батьківщину у населеному пункті Піски Донецької області. Поховання героя відбудеться в селі Глибочок. Цю інформацію підтвердили у Новоушицькій територіальній громаді. Навчався Павло Боднарчук у Глибочанській школі. Закінчив Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою та Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Станом на 5 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 61 тисяча російських військових. Противник втратив 2435 танків та 5038 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1414 артилерійських систем, 341 реактивну систему залпового вогню та 177 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 266 літаків, 1032 безпілотних літальних апарата та 232 гелікоптера. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3841 одиниця, спеціальної техніки – 132 одиниці. За 224 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет. Військовослужбовець Юрій 10 днів проходить реабілітацію, отримав поранення поблизу Донецька. Травма польової складної в плечо, вихід через лопатку, зараз уже, слава Богу. Тиждень на реабілітації перебуває і військовий Володимир. Каже, за час лікування відчув полегшення у суглобах. Вже чую, більш-менш нога вже не віднімає так. О, нормально вже
вже чувствую в суглобах себе більш-менш. Йде на покращення. За словами лікаря кабінету реабілітації Олега Брикіна, пацієнт проходить реабілітацію на апаратах для розробки гомілкостопного, колінного та тазобедреного суглобів. Коли пацієнт знаходиться на даному апараті, в нього розслаблені м'язи, а за рахунок руху апарату покращується кровообіг та лімфодренаж в нижніх кінцівках. Виставляється кут, на який буде підніматися, згинатися в колінному суглобі гомілка. І включається в середньому, процедура триває від 15 до 20 хвилин. За три дні реабілітації зменшились болі у коліні, розповідає військовослужбовець Максим. Каже, травму отримав поблизу Донецького аеропорту. За даною цієї процедури, я відчуваю, що мені краще в самому суглобі, тому що перед цим постійно якісь замкнення були. А після даної процедури мені легше стає і болі вже не такі часті. Воно як зігріває зсередини, тепло йде прямо туди до кісток самих. Пацієнт проходить процедури на новому апараті для ультразвукової терапії, розповідає лікарка фізичної реабілітаційної медицини Леся Корчик. Переваги в цьому апараті, що він є двохканальний, тобто ми можемо зразу застосовувати для двох пацієнтів. Цей апарат необхідний для зменшення болю, для покращення руху в суглобах, а також для покращення кровообігу в нижніх кінцівках, верхніх кінцівках і для зменшення болю в ділянці поперекового відділу хребта. Зараз, каже завідувач реабілітаційного відділу Михайло Ступчук, реабілітаційне відділення заповнене на 100%. Відділення реабілітаційне розраховано на 30 ліжок. Відділення призначене по відновленню лікування хворих з опорно-рухового апарату захворювання та травмами, та так само центральної периферичної нервової системи. У відділенні нашому зараз знаходиться 30 хворих. В середньому реабілітація проходить від 14 до 30 днів. Якщо є необхідність, продовжуємо лікування. За словами Михайла Ступчука, за необхідності пацієнтам надаються настанови, як проводити реабілітацію у домашніх умовах. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Таку посилку на фронт захисникам передадуть найближчим часом, розповідає волонтерка Олена Власюк. За її словами, військові зараз потребують ліків від застуди та теплих речей. Хлопець їде з відпустки легковим автомобілем. Ми йому зібрали чаю, кави, печива, трошки крупів і спальники теплі. Це не військові спальники, вони більш такі цивільні, але теплі їм на бліндажі. Зараз військові просять такі речі, які були їм потрібні на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає голова громадської організації «Планета волонтерів» Тетяна Калюжна. За її словами, це, зокрема, зимові шини для авто і тепле взуття. Це термо, це фліски теплі, це бушлати, це тепле взуття, зимові спальники, рукавички, само собою, бафи, балаклави теплі, спідня білизна, теплі шкарпетки. Шкарпетки – це взагалі одноразова штука, самі розуміємо, та зняли, викинули. Волонтерка Анастасія Куца показує теплі куртки, які принесли благодійники для військових. Каже, збирають нові та вживані речі темних кольорів без світловідбиваючих елементів. За її словами, речі волонтери передадуть на фронт українським захисникам. Хлопці кажуть, що їм підходять не лише військові, це можуть будь-які теплі, вживані навіть куртки. Актуальні, звісно, це XL, 2XL, малесенькі, вони недоцільні, тому що вони під низом мають ще якийсь одяг. Захисникам передали дві подібних до цієї буржуйки, розповідає Тетяна Калюжна. За її словами, в них також є потреба зараз на передовій. Хлопці просять, роблять тільки з газових балонів, вона виходить довга, і деякі наші підприємці вже продумали настільки їх вдосконалюють, знаєте, що просто не просто буржуйка, а от вони наварюють гаки з боку. Хлопці, коли там вже чайничок посередині там, чи кашка якась зварилася, підігрілася, вони тим часом от з боку на ці гачки повішали взуття підсохло. За словами Тетяни Калюжної, долучатися до допомоги військовим люди стали менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Простіше було на початку. На початку, ви знаєте, нас вся країна акумулювала сили, і ми всі були таким єдиним цільним організмом, який співпрацював подекуди навіть мовчки. На передовій є постійна потреба в сітках, розповідає Тетяна Калюжна. Їх у штабі волонтери також плетуть.
На сітки матеріалу у нас вистачає, в принципі, але не вистачає самої основи. Якщо є можливість от, з приводу основи під сітку, або ж хоча б нитка. Нитка для того, щоб сплести ту сітку. Нитка має бути міцна. Тетяна Калюжна каже, зібрані речі військовим передадуть на фронт. Штаб допомоги Збройним силам України працює у будні з 9 до 18. На вихідні тут є черговий волонтер, який приймає допомогу. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Електрик-високовольтник, висотник, який обіймав у Снігурівці Миколаївської області посаду інженера на підприємстві з управління каналами річки Інгулець та керував зрошуванням Миколаївської Херсонської областей, Михайло Кащук рубає дрова, які заробив на своїй новій роботі в Копистинському старостаті на Хмельниччині. Чоловік прибирає сміття з сільських вулиць та кладовищ, розчищає дерева, косить чагарі. Каже, спочатку така робота його трохи бентежила. Чуть-чуть щось було, коли мусор почав збирати. Робить на благо цих сіл, то, а з другої сторони, ще й горде, що хоч якось можу відблагодарити тут, що прийняли мене, то не смущаєш, зараз ні. Рубати дрова і вирощувати картоплю іншого родину Михайло, каже, вчиться тут, у селі Івашківці на Хмельниччині. Посадили огород і вже зібрали урожай. Для дітей горох садили. Землі багато, виходить 20 соток тільки огород. Плюс сад усього, яблуня є, горіхи. За його словами, сюди родина переїхала, тікаючи з ворожої окупації, без впевненості, що російські снаряди чи ракети не влучать в їхню машину. Михайло розповідає, гадали, що переїхали ненадовго та залишаються зимувати. Сім'я знав, що тут залишиться, тому що поки там не відновимо, тут не... їх туди нічого везти, тому що дійсно там страшна війна. Чоловік каже, боявся їхати на захід країни, бо українською до цього не розмовляв. Розмовляти тільки зараз учусь. Я русскоговорящий, боявся, що їдемо на Западну Україну, як я буду розмовляти з ними, то дуже добре прийняли, не очікував. Подружжя та їхні троє дітей мешкають в будинку, який господарі надали їм на час воєнного стану, з умовою оплати комунальних послуг, каже Світлана Кащук. Старша донька, вона вже не з нами живе, тому з нами проживає син 19 років, син 16 років і донька. В хатині цій довго не жили, ми тут побілували, але нам господарі предоставили і інструменти, і матеріали. От, вони нам дуже допомагали і допомагають і далі, питають, постійно дзвонять, що вам може щось потрібно. Староста округу Лілія Панчук розповідає. Наш старостат від початку війни прихистив близько 300 осіб переселенців. З самого початку допомагали і з житлом, шукали, питалися людей, дзвонили, обзванювали. Потім одіяла, подушки, постільна білизна, одежа, продукти харчування, побутова хімія. Зараз у родини незвичні клопоти – заготовити дрова на зиму. Михайло каже, житимуть у Івашківцях, доки не зможуть повернутися відбудовану українську Снігурівку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.